1000 адміністративних порушень карантинних обмежень зафіксували правоохоронці протягом минулого тижня. Для перевірок сформували 92 мобільні групи, до складу яких залучили правоохоронців, працівників Держспоживслужби, Укртрансбезпеки, муніципальної охорони та санітарних лікарів. Перевірки проводять на вокзалах, у торгових центрах, на ринках та в закладах громадського харчування. Серед поширених порушень – підробні документи безпеки. Було складено 251 протокол за порушення по частині першій, це суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні особи, та 774 постанови по частині другій, статті 44 і 3, це на фізичних осіб за дотримання маскового режиму або дотримання карантинних заходів в громадських містах. Також було складено 31 протокол на людей, які повинні були знаходитись на самоізоляції по застосунку дій вдома.